Олімпійський урок для учнів Маріупольської школи провели їхні однолітки-спортсмени та семикратний чемпіон світу та чемпіон Європи з тайського боксу Олександр Хулійник. У спортзалі влаштували боротьбу та бокс. Популяризации спорта, активного образа жизни, здорового образа жизни. Такие мероприятия надо проводить на всех уровнях и на всякие всеукраинские, все городские праздники. Когда я начал тренироваться дома, мама решила меня отправить на такое единоборство, как называется тайский бокс или муай-тай. Занимаюсь, два года занимаюсь уже, опыт хороший. Подібні олімпійські уроки проводять шостий рік поспіль за підтримки міського управління спорту та Олімпійського комітету Донеччини. Окрім спортивних вправ, тренують мозок, влаштовують вікторини. Лучше как бы один раз увидеть, чем 100 раз услышать. Дети активно участвуют в конкурсах, и у них вызывает это позитивные эмоции. Все эти мероприятия подходят под девизом «Спорт ради развития». Мы привлекаем, ищем одаренных, способных детей, которые могут добиться вершин спорта.